25 грудня католики, протестанти, лютерани та англіканці відзначають Різдво Христове. Біблейська історія розповідає, що Діва Марія разом з нареченим Йосифом прийшла до іудейського міста Віфлеєм. Оскільки місця їм не знайшлося ні в готелях, ні в будинках, вони вирішили заночувати в печері, куди пастухи зазвичай заганяли в негоду худобу. Там і народився Ісус Христос. Одне з головних свят для кожного християнина, яке говорить нам про те, що Ісус Христос прийняв людську природу, став людиною для нашого спасіння. І тому це свято особливо радісне, тому що воно пов'язане з народженням дитини. А кожне життя, новонароджене життя приносить нову радість, а таке Боже дитя приносить нам надію. В Україні католицьке Різдво стало офіційним вихідним 17-го року. Цей день також є державним святом у 140 країнах світу. Дякувати Богу за те, що ми маємо таке святкування, маємо добрих людей, можемо ділитися з ними радістю, бажати складати ці найкращі побажання і таким способом виконати своє таке християнське найголовніше завдання, власне, бути добрими християнами. У переддень Різдва віряни дотримуються особливо суворого посту. Вживають в їжу тільки сочиво, зварені з медом, пшенічні або ячмінні зерна. Катерина разом із родиною прийшла до харківського костелу Успіння Богородиці. Жінка розповідає, що відмічає Різдво вдома та печуть імбірне печиво. Приходимо до костелу сьогодні, кожен рік. Дивимося, як тут гарно. Дітки готують тут гарний виступ, дуже цікаво. У цей день християни співають колядки, а посеред костелу встановлюють вертеп, який символізує події Різдвяної ночі. Завершується святкування 1 січня, Днем Пресвятої Богородиці. Василиса Степаненко та Олександр Лагутін, медіагрупа «Об'єктив».